Фракція «Народний фронт», наша політична сила всіляко підтримує зняття недоторканності з народних депутатів і суддів. Ми підтримуємо вибори за відкритими списками, і ми виступаємо за якісне антикорупційне судочинство. Про всі ці норми ми неодноразово наголошували і доводили своїми діями. Ми вітаємо, що президент вніс до парламенту новий законопроект про зняття недоторканності, але цей законопроект повинен пройти повну процедуру відповідно до регламенту. Я нагадую, що Народний фронт неодноразово пропонував, що треба створити робочу групу і напрацювати новий, якісний законопроект, який врегулює систему антикорупційного судочинства в Україні. Народний фронт завжди відстоював відкриті списки у виборчому законодавстві. Зараз в парламенті 5 законопроєктів про вибори за відкритими списками, але потрібен якісний законопроєкт. До всіх цих змін треба підходити зважено і з холодним розумом.